Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект Політика.ua. Ми говоримо про підсумки роботи парламенту, про виборчий кодекс, про останні рішення, які вдалося схвалити парламенту восьмого скликання. В нашій студії народний депутат України Олександр Черненко. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Пане Олександре, ще раз до вас про виборчий кодекс. Так, не втомлююся про це говорити, але тим не менш ви і доповідали поправки в сесійній залі і працювали над цим виборчим кодексом. Хотів вас запитати не по суті, а по формі, з приводу того, от з голосу, так, було зачитано чимало правок перед голосуванням. І після голосування, після схвалення виборчого кодексу прозвучала фраза техніко-юридичні доопрацювання, так, які має відповідно апарат підготувати. Що це означає і коли буде вже фінальний текст, коли буде підписаний він головою Верховної Ради України? Як ви думаєте? Ну, перше, ті всі, давайте так, по формі, ті всі правки, що були зачитані мною, номери, вони ж не з'явилися там в останню ніч. Це ті правки, які одразу після голосування в першому читанні подали депутати до виборчого кодексу. Це ті правки, які розглядала робоча група протягом року. Кожну з цих правок і засідання робочої групи були відкриті, по кожній правці були дискусії. Якісь ми відхилили, якісь робоча група рекомендувала врахувати. Це ті правки, які я доповідав протягом трьох фактично пленарних тиждень з трибуни. І якщо в когось виникали питання, чому та правка підтримана, я розшифровую і давав мотивацію. Тобто, якщо каже, що якісь правки хтось зачитав, ну це не якісь, це ті правки, які хто хотів, і депутатам вони були роздані, і номери, і в них були таблиці, всі побачити, що там було. Ясне діло, що ну хтось цікавився, хтось не цікавився, це природньо. І тому ці правки, які підтримала робоча група, і без них, я вважаю, кодекс не був досконалим. Може, там є там якісь інші бачення у депутатів, вони могли його висловити. Вони були підтримані, відповідно, внесені в тіло цього законопроекту. Що таке техніко-юридичні правки? Безперечно, розумієте, коли така велика кількість правок, там є правки, які вилучають цілі статті або додають статті. Відповідно, міняється нумерація статей кодексу. В тілі кодексу є посилання там на одну чи іншу статтю. А оскільки поїхала нумерація, безперечно, апарат має все це ну, вичитати, вивірити, і щоб ну, був цілісний документ. Зараз вони цим займаються, я думаю, що от на цьому тижні вони мають цю роботу закінчити. Тобто це суто технічна робота? Технічна, ніхто просто не міняє ні змісту, ніхто не міняє ні суті кодексу того, який був проголосований депутатами минулого четверга. Тому що ну були випадки, так що після там певних рішень, пам'ятаєте, та дехто з опонентів шукав і абзаци показував, що були змінені. Ну, дивіться, там, знову ж таки, я зачитав немає. Номери правок, жодної нової правки ми не придумали. Ці всі правки були подані депутатами одразу 15 днів, скільки там дається на подачу правок після голосування цього документу в першому читанні. Тобто ніяких нових не з'явилось. Це все на сайті, це все відкрито, можна побачити. З приводу процедури, як ви думаєте, чи є сьогодні підстави президента, ну, в разі підписання головою Верховної Ради виборчого кодексу, ветувати цей закон, тому що такі певні сигнали ми чули від його представника, що там порушення процедури було, 18 разів ставилось дивіться, на голосування. По-перше, не ставилось на голосування, 18 разів ставилось на повернення до голосування. Там подобається комусь чи ні, регламент цього не регламентує. Тобто, якби ми провалили правки, а повторно, ну вони дійсно, коли їх розглядали під час цих трьох тижнів, ну вони не були підтримані депутатам, зрозуміло, там і недостатня кількість людей була в залі. Потім ми дійсно без тих правок, без яких кодекс не буде досконалий, ми пропонували до них повернутися. І от ну, депутати не відразу хотіли повертатися, але порушення регламенту під час повторного ставлення на повернення немає. Це якби їх. Тому, я думаю, можна чіплятися за формальні причини, можна, але дивіться, президент в своїй інавгураційній промові сказав, я даю вам 2 місяці, значить, на прийняття кодексу. Кодекс ми прийняли. Тепер треба розуміти, або президент його підписує, тому що можна там сперечатися, якась правка краща, якась гірша, але правки, вони стосуються певних технічних процедурних речей, здебільшого. Ну, там крім зміни бар'єру, хоча 4-5 великої різниці немає. Головне, що концептуально, це виборча система відкритих регіональних списків. Правками вона не мінялась, вона є така, як є. Кодекс можна вдосконалювати до безкінечності. Да?
І ніхто не буде заважати наступній раді, підписавши цей закон, якщо вони там будуть бачити певні неузгодженості, можливо, певні процедурні проблеми, Верховна Рада їх дуже легко може виправити. Той же бар'єр там, чи ще щось. Чи... Але якщо президент заветує цей закон, це означає, що він проти системи як такої. Тому що систему ти правками вже не поміняєш. Або ти вдосконалюєш кодекс в процедурних моментах, підпиши і вдосконалюй. Або ти його ветуєш, це означає, що ти не приймаєш саму концепцію. Ні кодифікації виборчого законодавства, ні системи відкритих регіональних списків. Тому пояснювати там, що... І теж дивно було чути там від того ж представника президента в парламенті Стефанчука, що кодекса ніхто не бачив. Ну як ніхто не бачив, якщо він прийнятий в першому читанні, він є на сайті, всі поправки є на сайті, всі поправки доповідались в залі, всі поправки опрацьовувались. Хто хотів, той бачив. Якщо ви не хотіли бачити, ну це ж не проблема законодавців. Тому я тут м'яч на боці президента, але знаєте, протягом цих там півтора року, відколи був прийнятий кодекс, пам'ятаєте, навіть ще до його прийняття, скільки було пікетів під Верховною Радою, стільки було заяв громадських організацій, депутати, прийміть кодекс, депутати і блокували тут, і портрети вивішували. Це все нормально. Це нормальний вплив. Тепер я хочу, щоб вся ця активність, яка була перед Верховною Радою, і правди ніде діти, завдяки багато в чому цій активності кодекс був проголосований. Я хочу, щоб вона так перемістилася двома кварталами трошки далі, під Офіс Президента, і з такою ж наполегливістю, з такою ж, скажімо, завзятістю, це саме вимагалося, але після того, як безперечно документ перейде на підпис президенту, вимагалося від президента підписати цей кодекс. Ну, будемо бачити. Зрозуміло. Пане Олександре, от з приводу виборчої кампанії, так ми всі безперечно слідкуємо і за рейтингами, насправді не хочу їх озвучувати, тому що це може в певній мірі сприйматися як агітація, але тим не менш, почули ми таку думку, що Володимир Зеленський, президент України, може бути єдиним президентом, який буде працювати при трьох парламентах. При парламенті 8-го скликання, 9-го і, можливо, 10-го. І це не пов'язано із заявою, наприклад, прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який каже, що давайте ще в 2020-му проведемо дочасні вибори до парламенту. Ну і знову ж таки, в нього там є своя певна аргументація. Власне, як це законодавчо регулюється, парламент 9-го скликання надовго, по законодавству, як це передбачено? Дивіться, перше, щодо співпраці чи роботи з трьома парламентами. Якщо говорити про роботу з парламентом 8-го скликання, то вона поки що обмежилась інаугураційною промовою, не підписанням тих законів, які прийняла за час цього президентства Верховна Рада, якимись дивними парламентськими там ініціативами, то зібратись з порушенням регламенту на позачергову сесію, чи на позачергове засідання пленарне, чи інші законодавчі ініціативи. Тобто це не робота з парламентом, це шантаж, ультиматум, як завгодно, але не робота. Тому щодо того, наскільки обирається наступний парламент і як довго він буде працювати. Конституція говорить, що наступні чергові вибори проходять в останню неділю жовтня 5-го року повноважень Верховної Ради. І тут якби юристи розділилися, є одвічна система, що вважати 5-м роком повноважень. Якщо першим роком повноважень рахувати 19-й рік, коли новий парламент набуде чинності, то остання неділя жовтня 5-го року повноважень буде в жовтні 2023 року. Якщо рахувати 5 років від початку набуття депутатами чинності і відлік рахувати від моменту набуття прийняття присяги пішов перший рік, то це буде жовтень 2024 року. Тому я тут знову є певна юридична колізія, і я думаю, дивіться, давайте бути відвертими. Ці вибори були призначені з серйозними порушеннями Конституції, що там не казав Конституційний суд. Є така політична оцінка. Є плани так само в порушення Конституції, законодавства ще цієї осені провести місцеві вибори. Тому такими речами, на жаль, сьогодні в нас домінує політична доцільність, і під нею вже знаходяться якісь юридичні аргументи. Чи буде наступний парламент працювати 5 років, чи 4,
Чи після року його роботи вже є у президента підстави на дострокові вибори? На жаль, якщо нічого не зміниться, керуватиме тут не право, а політична доцільність. Можна би і змінити Конституцію, якщо буде 300 голосів, конституційна більшість за цей рік. Можна ще щось, ще щось. Ми, на жаль, сьогодні домінує політична доцільність, і ми стаємо її заручниками. Тому, знаєте, в Україні робити прогнози справа невдячна, а з такою от сьогодні зміною влади, і це моя чесна політична оцінка, ще більш невдячна справа робити політичні прогнози, тому що хто міг подумати, що так легко зроблять дострокові президентські вибори, парламентські вибори, коли не було на це підстав. Хто сьогодні, от, ну, не бачачи підстав для місцевих позачергових виборів, все одно ця тема сьогодні дискутується в суспільстві, є таке бажання. Тому я думаю, це буде залежати і від результатів виборів, і від того, наскільки буде рейтинг президента і політичної сили рости або падати. І от з цих оцих мотивів будуть виходити і або міняючи Конституцію, або через такі двоякі рішення Конституційного суду будуть визначати і термін. Ну, це те, що було при Януковичу, от нас, на жаль, дуже це повертається, і це, безперечно, дуже непокоїть. З приводу заяви прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який каже, що у 2020 році одночасно із місцевими виборами можна провести і парламентські вибори, але перед тим парламент потрібно реформувати, знову ж таки, так, повертаючись до практики, коли був виборчий кодекс ухвалювався, всі ж казали, що комітет, в якому ви працюєте, ну, фактично самоусунувся, віддався на розсуд. Це він не самоусунувся, це дійсно, коли він виконав норму регламенту, яка дозволяє таке, якраз коли Парубій доручав комітету розглянути виборчий кодекс, він не послався на норму регламенту, який дозволяє йому це всі поправки передати в зал. Тобто порушень тут регламенту не було, якраз це було на доручення голови Верховної Ради. Тому, розумієте, по заяві Гройсмана, ну, можливо, якщо в ідеальній, да, так, в ідеальній речі, дійсно, можливо, би ця ініціатива має під свою підставу. Маємо нове виборче законодавство, ніхто не сперечається, що саму парламентську процедуру треба реформувати. Регламент сьогодні застарів, всі парламентські процедури, вони не є ефективними. І в ідеалі новий парламент, якийсь хороший дуже, він все це реформує, вдосконалює і потім каже, дивіться, ми це зробили, ми свою історичну місію виконали і йдемо всі на вибори. Ну це ми розуміємо, що це в ідеалі. Я не бачу ще такого парламенту, який би, хоча в 2014 році дійсно президент, ну, маючи повноваження, не мав підстав тоді Порошенко на дострокові вибори, і фракції парламенту погодилися, що давайте ми йдемо на дострокові вибори, і, ну, створили дійсно підстави, щоб це було юридично бездоганно. Не так, як в цьому році висмоктані з пальця підстави, тоді все було бездоганно, але на це була згода парламенту. І, але це вже теж було там 3-4 там, місяця чи рік був до кінця каденції. Я не вірю, що будь-який парламент через рік після обрання, ну, так просто погодиться на переобрання, але може бути тисяча підстав. І зміни до Конституції, і певні політичні процеси, і процеси, пов'язані з окупованими територіями, і так далі. Ми живемо в такий динамічний час, що, безперечно, постійно все міняється, і, можливо, політичні передумови для дострокових виборів виникнуть. А питання тоді, а, юридичних умов, і, б, дійсно, там, от, політичної волі чи парламенту, чи президента на ці вибори. Як якась ідеальна схема, те, що запропонував Гройсман, чому б і ні. Але я розумію, що, ну, давайте теж говорити відверто, чим були продиктовані такі заяви Гройсмана, він бачить, що в цьому парламенті йому важко буде потрапити, і вся соціологія це підтверджує, тому він уже от сподівається, що через рік щось зміниться. Ну, має на це право. Ну, але в чому правий прем'єр-міністр? От ви згадали про окуповані території. Ми знаємо, що з 450 депутатів ми маємо представництво тільки 423 обранці. Ну, така виборча система, вона, ну, але, вона інакше не може бути. Хто то, якщо ми визнаємо по факту, що це тимчасові окуповані території, то може тимчасово рішення законодавчого ухвалити? Ні, ну, перше, або забезпечити представництво? Ні, дивіться. По-перше, це Конституція. Ми не можемо без зміни Конституції змінити конституційний склад парламенту і його кількість.
А виборча система змішана, вона інакше не може бути. Якщо б була пропорційна система там відкритих, закритих списків, ясно, що за пропорційною основою обирався весь парламент, і там партії включали в свої списки чи відкриті, чи закриті представників і окупованих територій. Ті виборці, які ну мали би бажання, можливість в них є, можливість там тимчасово змінити виборчу адресу, приїхати і проголосувати, то ми ну могли би говорити за інші виборчі системи. Дійсно повне конституційне представництво в Верховній Раді. На жаль, за такої системи ну, цього не можна забезпечити, але ну, чекайте, є ж конституційний склад загальної Верховної Ради, є той склад, який ну, дозволяє приймати рішення і бути парламенту легітимним. Тобто, якби з цим сьогодні проблем немає. І минуле скликання, чи ще діюче скликання з цим працювало. Не ідеально, але юридично, якби тут проблем немає. Пане Олександре, сьогодні ми знаємо, що була пропозиція провести позачергове засідання так, парламенту і перелік питань, які визначено, це по єврономерам, по незаконному збагаченню і питання діяльності Вищого антикорупційного суду. Зрозуміло, що цього тижня це не відбудеться, а от є пропозиція провести, наприклад, 23 липня. Ну, от від одного дивіться. Із ну, дійсно, депутат. Давайте, от з'явилася ініціатива президента, спершу вона була озвучена одним там із його радників. Вчора з'явився лист звернення до Парубія, і абсолютно логічна, законна відповідь Парубія, що це не можна скликати зараз позачергове засідання, тільки позачергову сесію. Так. І це не за день, не сьогодні, на завтра. Ну, за три дні, як да, мінімум, да, треба тому, попередити. І дивіться, як кажу, що президента читають те законодавство і розуміли, що так швидко це не може бути. З якою метою це робилось? Показати, що парламент не... Дійсно, цей парламент ще буде чинним ще кілька тижнів, поки нові депутати не зайдуть, не приймуть присягу. Будь ласка, хочете, щоб... Ну, там є, якби, чому так швидко? Тому що до початку роботи антикорупційного суду в вересні мали б змінити законодавство, там, щоб не всі справи йому передали. І відповідно цим аргументують президента, що давайте це приймемо до того, як новий парламент запрацює, тому що це треба швидко приймати. Окей, погоджуємося з цією логікою. Ну чому за два дні до виборів? У нас наступний є тиждень. Цей парламент, його легітимність ні в цей четвер, ні в наступний не зміниться. Поки не буде новий парламент. Чому це робиться зараз? Давайте відповідь чесно. Виборча кампанія – це один з елементів цієї кампанії. Показати, які депутати погані, не хочуть нічого міняти. Хоча ну, для всіх очевидно, що в принципі не могли зібратися депутати, тому що з'являється в обід лист президента до спікера на наступний ранок скликати сесію. Ну, це, я ж кажу, крім того, що це абсолютно незаконно з точки зору регламенту таку сесію скликати, і тож не сесію, а засідання, що взагалі знову є порушенням регламенту. Тобто це є елемент передвиборчої технології, передвиборчого піару, і, ну, ясна річ, що цього не могло б відбутися, але зараз на цьому знову почнуться певні спекуляції. Ну, а яка мотивація, наприклад, 23 липня от у вас? Ви ж не балотуєтесь, так, я розумію? Я нічого, я балотуюсь, я є в списку європейської солідарності. Так. Тому... Ну, але є колеги, які не балотуються. Яка в них мотивація прийти там, і вирішувати, голосувати? Ну, так? Ну, вони поки що чинні депутати, і вони мали би виконувати свої обов'язки. Якщо є рішення, є, ну, значить, рішення Парубія скликати позачергову сесію, ну, як або ви прогулюєте знову, або ви йдете і працюєте. Можете голосувати проти, якщо вам не подобається певний законопроект. Але ну, не прийти, це... Тобто, тут же ж не... Ну, мені теж багато що не подобається, мені, можливо, теж не хочеться, да? Але ну, маємо виконувати свої обов'язки. Головне, щоб все було в рамках законодавства, в рамках регламенту, і тоді ж, будь ласка, чому ні? Якщо можна на завершення, поясніть, наскільки законодавча процедура є складною чи простою, щоб оперативно швидко провести перше засідання. Що там має відбуватися? Ну, тут законодавчо все дуже просто. Від моменту встановлення результатів Центральної виборчої комісії, оприлюднення результатів офіційних виборів, у наступної Верховної Ради є 30 днів, щоб зібратися на перше засідання. Вони можуть зібратися на наступний день, вони можуть зібратися в останній день 30-денного терміну, але головне, щоб вони зібрались.
А це те, що говорить закон. Все інше – це внутрішні там, парламентські там, процедури, підготувати, там, видати посвідчення. Тобто це вже справа техніки, яка теж потребує певного часу. Ну, не можна ж цих депутатів зібрати. Там. Я думаю, їм елементарно треба там, хоча б багатьом депутатам показати, в які двері заходить, які виходить. Ну, давайте теж говорити. Ясно, що все це розберуться, тому... Я пам'ятаю, коли ми були вперше обрані депутатом, був день, коли ми прийшли, нас ознайомили, як працює система Рада, нас там ознайомили з ну, такими, видали нам певні там і матеріали, і так далі, і так далі. Я ще проходив окремі там навчання за кошти грантодавців, і програма Рада їх робила, таких для нових депутатів, серйозні тренінги. Ну, це вже так, це вже особисто. Ну, і все. Тому я думаю, що якби Тут немає жодних перешкод. Коли будуть фізично і депутат, і апарат, і Верховна Рада готові для проведення першої сесії, я думаю, ну це мінімум, я думаю, днів 10-2 тижні для цього потрібно. Від моменту, власне, встановлення результатів виборів. Ну, а потім оприлюднення, так. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Дякую вам. Нагадую, що це була думка народного депутата України Олександра Черненка. На все добре, до побачення.